Прогноз погоди на вівторок, 28 березня. Схід сонця – 5 година 36 хвилин. Захід – 18 година 17 хвилин. Місяць у Овні – 1-2 місячна доба, новолуння. За народним календарем 28 березня вшановується пам'ять мучеників Агапія, Публія та інших. Погоду цього дня передвіщають вода і птахи. У давнину помітили, якщо весняна вода тече повільно, то рік очікується важким. Якщо ж у цей день прилітають чайки, то можна чекати тепла. У наших пращурів був такий звичай. Якщо цієї ночі почуєш, як виє собака, слід повернути подушку, щоб сон був хорошим. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 4,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1957 році, а найвищий – плюс 25 – у 1982 році. А ось якою буде погода 28 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 28 березня 2017 року у Миколаєві та області хмари вранці розсіються, та більше в цей день на небі не з'являться. Без опадів. Вітер південний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 37%. В Миколаєві нічна температура – плюс 5 градусів, а в день – плюс 12 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 5 до 6 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 10, плюс 11 градусів. Це був прогноз погоди.